Усім привітики! Сьогодні я хочу зробити туторіал, як проходити 50-ту комнату в Doors. Ну, а точніше, як проходити оцього п'яного челіка. Можете навіть не питати в коментарях, чому у мене такий странний голос, тому що я озвучую з планшета. Також ще попрошу задонатити моїй мамі і також моєму брату. Нік моєї мами, а також мого брата будуть в закріпленому коментарі. Ну, в принципі, все, тепер погнали. А щоб дійти до фігури, нам потрібно дійти до 50-ї комнати. Трішки пришвидшила, тому що, ну, кому це буде інтересно. Все, я вже дійшла до 50-ї кімнати, от, відкриваємо двері, і там вилазив оце от п'яне чучело. Подивіться, яке воно страшне. Точно, що напилося. Після того, як пробілося це п'яне чучело, нам обов'язково потрібно присісти, тому що, якщо ми це не зробимо, фігура побіжить на нас, ну і все. Як ви поняли, все провалено. Потім ми йдемо до таких от стілажей, там, де у нас будуть наші книги, які нам потрібно збирати. Звісно, цим стелажам уже 100 років, і дивіться, що вони на вас не впали. А якщо впадуть, то вас приб'ють. Ладно, це була шутка, все, давайте, нормально об'ясняю. Отак от книги оці будуть виглядати, вони не тільки зеленого кольору, також вони ще всіх кольорів, коротше, які тільки можна. Вони будуть іздавати свій особливий звук. Всі остальні книги, вони не будуть іздавати такий звук, як оці. Вау, подивіться, аж дві книги зразу, це доволі прикольне везіння. Головне, обов'язково дивіться, чи не біжить за вами це розове чучело. Запам'ятайте, оце розове чучело, воно сліпе. Ну, якщо воно вас почує, воно до вас прибіжить і буде просити від вас пива. А якщо у вас немає пива, то воно вас сожре. Так що, у вас є мотивація не попадатися. Так от, якщо воно до вас біжить, советую отут от ховатися, тому що тут саме безпечніше. Ну, говорю зразу, не дуже це таки провірено, тому що воно мене падло два рази тут ловило. І після того, як ми зібрали всі книги, ми беремо отакий от листочок, там де написані цифри. Цей стелаж знаходиться на першому етажі. Після того, як ми підібрали цей листочок, говорю зразу, у вас має бути 8-7 книг. Ну, десь 7-8 книг. Потім після цього ми йдемо на другий етаж, там у нас знаходиться штука, там де нам потрібно вводити цей код. Бачите, там намальована циферка 1 і фігура. Потім ми дивимося в лівий бік, і якщо у нас немає цієї фігури, то значить ви не зібрали всі книжки, а якщо є, тоді ми дивимося. Фігура і дорівнює якась циферка, і записуємо цю циферку. Наприклад, ще наведу приклад, там кружочок, і дивимося збоку, це у нас 9. Моя вам порада, візьміть листок та ручку і запишіть цей код, потім вводьте його. Даже якщо ви чуєте дуже-дуже близькі звуки, то що фігура біля вас, не бійтеся, вона вас не з'їсть. Ну і після того, як ми ввели наш прекрасний код, у нас відкривається цей замок, і там такі звуки, як будто би у фігури все пиво забрали. Ну і після цієї комнати у нас іде 52-га кімната, в 52-й кімнаті у нас магазин Джефа. От, як ви бачите, магазин Джефа, зараз я відкрию кімнату, от. І тут троє монстрів. Коротше, ви там все вже собі подивитеся, а я буду з вами прощатися. Всім до нових зустрічей, пока!